виграли транспортну позицію. А молодіжний виграв... центр? А який проєкт зараз буде? А це зараз буде. Мотузковий парк Мауглі в Білгородському кварталі. Безпечний, дитячий, максимум 50 сантиметрів від землі. Тобто він повністю безпечний. Супер. Да, супер. Це адрес моя. Бо у вас в Києві немає таких активних людей. Є інші люди, але... Нам приємно чути, що тут більш активні люди, ніж у Києві. Наразі ми, представники громадської спілки Всеукраїнського об'єднання «Українці», перебуваємо у місті, що побудовано після відомої у всьому світі катастрофи. Цей дзвін і ці обличчя, які дивляться на нас каменю – все це про ті події. Створене місто – теж своєрідний пам'ятник Чорнобилю, станції, атомникам, його героям, жертвам і постраждалим. А цей білосніжний монумент з білим ангелом-оборонцем символізує відродження після катастрофи. Ми вперше в Славутичі, і він нас вражає. Ми не побачили тут громадського транспорту, вулиці майже пусті, людей мало. В цілому здавалося, що місто, чи то суцільний парк, чи то спорожнілий перед кінцем сезону курорт. Місто проєктували і будували фахівці країн від Балтійського моря до Кавказських гір. Звідси назви кварталів – Вільнюський, Талінський, Ризький, Білійський, Бакинський і тому подібне. Це двір Єреванського кварталу, будинки облицовані рожевим туфом, дизайн дитячих майданчиків, лавок, урн, дворових, мангалів носять національний колорит. Перший ордер на житло в новому місті був виданий в 1988 році. Є тут і квартали, що побудувала Російська Федерація. Але говорити про них не хочеться, бо все, що робила і робить країна московитів, побудовано на тотальному лицемірстві і брехні. Так! Костя, мінус 300, огонь! Так от, ловіть укропи. І наш візит до Славутича – результат такої підступної брехні і агресивних дій цієї країни, кремлівський керівник якої дотепер сміє називати українців братнім народом. Сьогодні ми привезли нагороди на честь шанування пам'яті воїнів, громадян міста Славутич, загиблих у російсько-українській війні, яку наші державні правителі, лавіруючи між силою Харибдою, називали спочатку АТО, а тепер операцією об'єднаних сил. Це пам'ятна відзнака, нагрудний знак, орден Хрест Героя, започаткований нашою громадською спілкою «Всеукраїнське об'єднання українці» у співпраці з первинною профспілковою організацією держпідприємства «Енергоатом». Орден має свій історичний прототип – хрест Симона Петлюри, що в той час видавався тим, хто боровся за незалежність України. Хрест символізує найвищу плату за любов до батьківщини і самопожертву заради України, на яку здатні лише справжні герої. Наша відзнака вручається родинам загиблих захисників України. Нашу славу Україну, хай ми розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славу Україну, хай ми розвеселимо. Машерують наші добровольці, такими родинами тут опікується соціально-психологічний центр міста Славутич. Тетяна Сергієнко, фахівець соціальної роботи, працює в центрі вже 15 років. Під її опікою АТО ще вона веде дві групи – підтримки дружин-учасників АТО та групу підтримки людей літнього віку. Тетяна Сергіївна не відкладає справи на потім, її девіз «Живемо тут і зараз». А ще вона, працюючи з людьми, дійшла висновку, що зрозуміти можна усіх. Наближаються важливі свята жовтня. День захисника і захисниць України. Покрова Пресвятої Богородиці, яка є заступницею всіх наших воїнів. Та День козацтва. Тому поправилися ми сьогодні. Актуально було нам зібратися для того, щоб згадати про тих, кого, на жаль, немає вже з нами сьогодні. Про тих, хто заслуговує на найвищі нагороди. І про тих,
кому ми завдячуємо сьогодні мирним небом, спокою і затишним днем. Сьогодні ми вшановуємо тих, хто віддав найцінніше своє життя, захищаючи незалежність та нашу територіальну цілісність, нашу державу. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще на урочистому заході з нагоди вручення хреста героя загиблим славутчанам до присутніх звернувся заступник міського голови Олександр Інкевич. Він сказав, що це велика честь бути присутнім на такому заході, подякував ініціаторам і організаторам і звернувся до родин загиблих героїв. Нескінченно боляче, але в той же час ми хотілося б подякувати перш за все вам, шановні батьки, шановні рідні, за те, що ви виростили героїв України. Хотілося подякувати організаціям за те, що ви приїхали до нас і вшанували пам'ять наших героїв, славутчан, а також їх батьків. І хотілося б напередодні Дня захисника України і захисниці України привітати вас, і ми чекаємо всіх на загальноміських заходах, які відбудуться 14, безпосередньо 14 жовтня о 10 годині на Центральній площі. Дякую. Шановні рідні загиблих героїв, не знаю, чи є інші слова, хотів би просто вклонитись вам низько. Хочу, щоб ви не відчували себе самотнім. Наші фахівці нашої установи готові підтримувати вас і на людському рівні, і на рівні професійному. У нас працюють психологи, соціальні працівники. Всі наші заходи, будь ласка, відвідуйте. Двері центру завжди для вас відкриті. Завжди, будь ласка, пам'ятайте, що є такий центр, який працює для вас, і який може допомагати там вирішенні будь-яких певних проблем, які існують. Ще раз дякую. Доброго дня ще раз. І у мене теж буде короткі слова. Низький уклін. Дякую за всіх хлопців, яких, на жаль, з нами нема. Доброго дня, рідні загиблих. Тяжело щось говорити. Ми, наша благодійна організація, ми українці, ми з самого початку, як тільки війна почалась, разом з Атомпрофспілкою України, завжди займалися волонтерською діяльністю, допомагали від скорих помощ до бронежилетів, все. І на даний час теж допомагаємо, і реабілітацію допомагаємо, і активно. Атомпрофспілка і парком ДП «Енергоатом», в частності Личий Олексій Васильович, голова парткому, він славутчанин, приділяємо увагу даному питанню. І спільно з парткомом ДП «Енергоатом» і громадською спілкою «Ми українці» ми розробили і випустили нагороду, яка називається «Орден Хрест Героя». Орденом Хрест Героя відзначається посмертно військовослужбовці ЗСУ, добровольці, представники правоохоронних органів, які приймали участь в бойових діях на сході України. Сергій Коваль зачитав наказ Івана Татаурова, голови спілки «Ми українці», про нагородження героїв-славутчан. В преамбулі наказу сказано: за особисту мужність і самопожертву, виявлені у захисті державного суверенітету та цілісності України, за нескореність і боротьбу заради нашої перемоги, за силу і міць українського духу та вшану до Дня захисників і захисниць України, свято покрови Пречистої Богородиці, 79-ї річниці створення Української повстанської армії, Дня українського козацтва, нагородити нагрудним знаком спілки орденом Хрест Героя посмертно.
майор Арєв'єв Євген Віталійович. Солдату Луду Сергій Анатолійович. Солдат Білий Василь Іванович, він жив у цьому місті і дану нагороду передадуть у Краматорськ. Старший солдат Гултур Денис Анатолійович. Ба, тобі низький вплив, а ти, синочку, рости гідним батьком. Держи сім'я. Сержант Кирієнко Андрій Валентинович. Старшина Уткін Олександр Анатолійович. Теж передаду. Старший солдат Манжола Віктор Іванович. Ну, це я. Це ми передамо. Сержант Балулу Сергій Михайлович. Теж. Це ми передамо. Старший солдат Ріснику Іван Сергійович. Дивись. Молодший сержант Мирник Володимир Віталійович. Володимир Вікторович. Так. Низький вплив за чоловіка, за побратим. Вічна слава полеглим героям України. Слава Україні! Героям слава! Я вибачаюсь, я ще вклинюсь. Пан Кирян повідомив, що місцеве об'єднання ветеранів опікується матерями загиблих воїнів. Є свої труднощі в роботі, але вони пам'ятають про всіх, і сьогодні є нагода вручити від об'єднання ще одну нагороду. Є в нас ще мати Кирієнко, і ми теж нагороджуємо орденом матері. Повірте, пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Ще раз простіть. Простіть. Просимо вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Відзнака народної підтримки та поваги до сімей загиблих наших слободичан та громадян України справжніх. Дійсно, профспілка – це найбільша громадська організація в Україні, а там профспілка – це не остання ланка нашої великої профспілкової сім'ї. І тому ось ці нагороди, що зараз ми надаємо спільно з громадськими організаціями України, благодійними фондами. Це, ну, це така маленька така, як би мовити, капля, якою ми можемо зараз поділитися з вами. От, одна справа, коли держава щось дає вам якісь, може, пільги, гарантії, підтримку, але сподіваємось, що і суспільство, і ми, громадськість, маємо завжди пам'ятати вас і допомагати. Тому також прошу не стіснятися, звертатися до профспілки також за допомогою кожного. Дякую. Дякуємо матерям і батькам за вашу відданість, за материнську і батьківську любов і неоцінений внесок у виховання захисників нашої незалежної України. Дякуємо сім'ям за підтримку та розуміння. Бажаємо всім здоров'я і миру, і сил жити далі. І будувати ту Україну, яку хотіли бачити ваші сини і ваші чоловіки. Тому що ви виховали своїх синів справжніми патріотами своєї землі. Виховали героїв, які стали гідністю нашої України. З
Соціально-психологічний центр міста Славутич завжди чекає вас. Як вже сьогодні казали, наші двері завжди для вас відчинені. Ми запрошуємо вас всіх на наші заходи. Долучайтеся, ми завжди раді вас бачити. Ще раз усіх хочемо привітати з прийдешніми святами. І слава Україні! Героям слава! Дякую, що сьогодні прийшли. Ми запрошуємо зробити загальне фото усіх присутніх. Будь ласка. В Славутичі є пам'ятник часові, що зупинився. Це про Чорнобильську станцію і епоху. З кожною смертю людини час теж зупиняється. Для близьких, родини, друзів, на загал для спільноти. Так ми переживаємо смерть. Пам'ятаємо про це і лікуємо біль разом. Бо час не мусить стояти, його природа в русі і в змінах на краще. Словом, життя продовжується, а яким воно буде, все залежить лише від нас. Але досвід стверджує, вільні і гідні завжди перемагають у всьому. Зі святом вас, українці!